минулого разу, на минулій сесії, я кожному з вас дякую, одноголосно проголосували за присвоєння почесного громадянина міста Цепкова Олексія Олександровича. Отримати грамоту та всі інші атрибути, що додаються почесному громадянину Сміли, на сесійне засідання Смілянської міської ради особисто прийшла дружина загиблого героя Алла Цепко. Грамота Смілянської міської ради за високий патріотизм, відданість і вірність народу України, мужність і відвагу, проявлені при захисті незалежності та відстоюванні територіальної цілісності нашої держави під час широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України, сумлінну працю на благо міської громади, присвоєння почесний громадянин міста Цепку Олексію Олександровичу, міському голові міста Сміла 2015-2020 років, на жаль, посмертно. Сьогодні у нас також присутній побратим Олексія Олександровича, який пліч-обліч 14-го року воювали, нам Алла сказала, що ви в Маріуполі і в інших гарячих точках. Тому дозвольте, чесно, відверто, вручити вам цю грамоту, подякувати за чоловіка, подякувати за побратима, подякувати за сина українського народу, подякувати за сина Сміли. Ми, я думаю, будемо пам'ятати. На черзі у нас громадські слухання, громадські обговорення з приводу перейменування вулиці, де проживав Олексій Олександрович останнім часом, з провулка Перемоги на вулицю Цепка Олексія Олександровича. Тому, згідно наших традицій, дозвольте вручити медаль почесного громадянина нашого міста. Крім того, посвідчення до медалі обов'язково. Ну, і лента, яка буде вам нагадувати, що ваш чоловік дійсно герой і почесний громадянин нашого міста. Матеріальна допомога, ту, яку ми з вами проголосували, вже надійшла на рахунок дружини. Тому щиро дякуємо, склоняємось, сумуємо, пам'ятаємо, ніколи не забудемо. Дякую вам. Дякую. Герої не вмирають. Да, герої. Я хотіла вам також всім подякувати, тому що місто Сміла і дійсно люди, для нього це не була несерйозна справа. Він дуже хотів, щоб місто Сміла процвітало. І він дуже хотів, щоб, завжди казав, що місто Сміла, значить там смілі люди. І люди, які були поруч з моїм чоловіком, його побратими, знали, і всі люди, які чесно його знали, як людину чесну і щиру, знали, що це був справжній воїн. Тому мені дуже, кожна згадка про нього і кожна, все, що ви робите, для мене це є дуже важливим. Тому я хочу також вам подякувати. І дякую всім вам. Хай буде скоріше мир, хай все, за що боруться. Загинув не тільки мій чоловік, загинуло ще багато воїнів. Але робіть все можливе, і ви робите все можливе, щоб якомога менше і скоріше до перемоги. Дякую вам дуже. Дякуємо, пані Алло. Слава Україні! Героям слава!